Привіт, котани! Щось давно ми з вами не спілкувались на кухні, і ми так давно не спілкувались на кухні, що навіть вирішив, що сьогодні ми не будемо пити чай. Сьогодні ми з вами дьорнемо пиво. Це я, Діма Валєєв. На мені дуже кльова футболка-блогер. Моя мама дуже цінує те, чим я займаюся, і вона підписана, і навіть прислала мені таку футболку. Гріх не вдіти. Сюрприз, але вам якось дуже подобається Kitchen Nerd, і дуже багато питань на рахунок якоїсь такої розмови про фріланс. Ви, напевно, чули, бачили багато де фотографії фрілансерів, які лежать десь на пляжу з ноутбуками, серфять, їдять банани, фрукти і працюють. Працюють віддалено, всі кажуть, що це майбутні роботи. І в мене є, який на який досвід, років 8. Мені здається, що 8 років фрілансу – це досить достатньо, щоб казати, що я знаю, про що я буду говорити. Цікавим ще є те, що я поєднував фріланс і роботу в офісі. Я сьогодні підготувався і думав, яку ж, що, про що говорити у фрілансі. І гей! Сьогодні ми з вами поговоримо про 10 тем, про 5 за і 5 проти фрілансу. Ще раз, це тільки мій досвід, можливо, в когось він буде інший, можливо, в когось він кращий, але я буду говорити за себе. Тож почнемо з першого. Своя справа. Це плюс. Фріланс – це дуже класний спосіб знати, чи можете відкрити свою справу. Тому що, коли ви фрілансер, вам потрібно знайти клієнта, і вам потрібно піклуватись про те, щоб клієнт від вас не пішов, щоб клієнт був щасливий, і все залежить тільки від вас. Ви мусите думати про бухгалтерію, тому що у вас немає бухгалтера чи компанії, яка за всім цим слідить. Але фішка в тому, що цього бухгалтера досить дешево найняти, і він коштує приблизно 250-400 гривень в місяць. Він буде покривати всі ваші справи. Вам треба думати, як перевести гроші. Як перевести гроші з однієї країни в іншу країну. Вам треба впевнитися, що ці гроші переїдуть. Вам треба воювати з тонною індусів, які хочуть забрати ваш проект. І взагалі це такий реаліті-чек. Чи зможете ви відкрити свою справу і бути фрілансером, чи відкрити свою аутсорс-компанію. З мінусів. Іноді буває трохи тяжко побачити. Іноді буває трошки часто. Пу! З мінусів. Іноді буває трошки важко почати. І якщо ви будете дивитись кучу відео, ви побачите, що навіть без англійської мови ви можете починати і на якихось фрілансеру і іншому шлаці. Я вам не рекомендую починати на російськомовних фрілансерських ресурсах і рекомендую зразу починати з англомовних. Чому? Тому що рейти в англомовних, по-перше, набагато вище, по-друге, камон. Якщо ви не знаєте мови, ідіть вчіть. Якщо для вас це зупинка, то, чуваки, вивчіть спочатку англійську мову. Тим паче, що на фрілансерських сайтах дуже багато людей, які також знають англійську приблизно так, як ви. І англійська мова – це де-факто стандарт для програмістів, для дизайнерів, для людей, які хочуть працювати глобально. Навіщо вам витрачати час на рейтинг на фрілансерському сайті з Росії чи російськомовний? Там клієнти не працюють за бакси. Дуже часто там клієнти не працюють за бакси. Саме розумієте, що може бути, коли не працюють за бакси. Просто тупа математика. І так, дійсно, іноді дуже важко почати. Особливо, якщо ви йдете на ресурси типа Upwork, чи Elance, чи freelance.com, чи, якщо чесно, я не знаю, чи він виживший. Просто тому, що у вас немає рейтингу, і ваш рейт в основному буде залежати від рейтингу. Тому для початку придеться набувати. Треба буде робити кучу всякої роботи за 5 баксів. А вас можуть кинути, вас можуть не кинути. Але ви будете працювати за безцінь. Це не так, як ти приходиш в якусь IT-компанію і тобі як джуніку зразу дають 350 баксів. Прийдеться всім доказувати, що ви можете щось зробити. Тож, так, спочатку дуже важко почати. Але ви навчитесь прикольному скілу – продавати себе. Тому що продавати себе для фрілансера – це майже все. Друге. Нові або старі технології. Особливо це плюс. І для мене це плюс. І зараз поясню, чому. Як я вже казав, я поєднував фріланс зі своєю основною роботою. І я вивчив дуже багато технологій тільки завдяки фрілансу. Тому що я робив роботу, яку треба робити, і не дивився на технології. Нові технології – це круто, а старі технології – це насправді ще крутіше. Як для мене,
Можливо, я вже старий, але старі технології – це той момент, коли замовник шукає людину на проєкт, яким ніхто не хоче займатися, і вона буде, і замовник буде згоден на любого по ефективності фрілансера. Тож ви можете трохи халявити. Мінус – ви займаєтеся старою технологією. Але якщо по-чесняку, я взагалі не бачу різниці, на якій технології писати. Ви ж інженер, камон. З іншої сторони, так, ви вивчаєте нові технології, ви підвищуєте свою ціну на ринку, тому що, ну, програмістів по шраму цінують. І чим більше кількість технологій, на яких ви працювали, тим більше ви, напевно, будете коштувати. Тим паче зараз є тема, що вузькопрофільні спеціалісти вже не так дуже потрібні, тому що звичайний інженер мусить покрити дуже велику область відповідальності. Це і фронтенд, і бекенд, і тестування, і машин-лернінг, і ще якась хрінь. Ви робите роботу, яка різниця яку? Другий мінус – вас можуть кинути. Мене, наприклад, кидали пару-кілька разів. І кидали не на дуже великі гроші, але для мене в той час це було прям дофіга. Один раз мене кинули на 2 штуки баксів, інший раз мене кинули на штуку. І все воно було дуже просто. Одного разу клієнт просто не захотів платити. І це було на сайті Rent-A-Coder, і Rent-A-Coder просто не платили. А другого разу клієнт сказав: «Чуваче, давай, коротше, працювати за біржею, і я тобі просто дам більше грошей». Я був малий дурний, розвісив вуха і пішов працювати не через біржу. Я зробив роботу, клієнт покинув мене. Але з іншої сторони, це дуже класний досвід, тому що багато хто з нас працює в IT-компаніях і не розуміє, яка херня твориться для того, щоб запустити проект, для того, щоб забрати гроші, для того, щоб судитися з кимось. Класний досвід! Хочу болючий, але все ж таки досвід. Як спомню, так здруг. Третє. Плюс. Ви отримуєте скіл спілкування. Дуже часто ви багато будете спілкуватись з клієнтом. Це і домовлені, що робити, і домовлені, що зроблено, і домовлені, що треба буде робити в майбутньому. Підвищувати свої скіли комунікації – це взагалі дуже класний буст для кар'єри. В інженерії все більш-менш зрозуміло. В нас є Stack Overflow, яка б херня не сталася, ви можете запитати. А ось софт-скіли так просто не відтренувати. І фріланс дуже допомагає думати, як ти спілкуєшся з замовником, чи не зашкваром ти йому говориш, чи ведеш ти себе як професіонал. Тож фріланс – це кльовий момент підняти софт-скіли по спілкуванню з замовником. Особливо, якщо ви будете багато і довго працювати з одним і тим самим замовником. Вам буде потрібно зрозуміти культурні різниці, вам буде потрібно зрозуміти, можливо, як шуткувати, або попросити додаткові гроші, або просто вести small talk бесіду. Тож, софт-скіли з фрілансера, можливо, це і асоціальна професія, але спілкування в інтернеті – це не менш важливо. Тож, досвід спілкування в інтернеті, досвід ділової переписки – це плюс. Третій мінус – соціальність. Колись в мене були моменти, коли я тільки фрілансер. І знаєте що? Я чистив зуби в 4-5 годині. І якщо чисти, коли ти працюєш з дому, то ти трохи перетворюєшся на таку антисоціальну діч. Ти не спілкуєшся з людьми в офісі, ти ходиш в грязному, ти не чистиш зуби. Їж прямо за комп'ютером, і бляха, клавіатура в тебе вся покрита твоїми жирними пальцями, тому що, ну, для кого старатися? А піти в офіс – це важливо. Піти в офіс ви будете бачити багато людей, ви будете бачити, спілкуватися, ви будете думати, як ти виглядаєш, у вас буде якась соціальна активність, ти з кимось підеш на пиво після роботи, чи просто будеш сидіти і сплетнічати. Ні, реально, плітки – це взагалі важлива штука для того, щоб підтримувати і обмінюватися інформацією. Фріланс досить сильно б'є по соціальному життю, а воно взагалі в житті потрібно. Тож, якщо ти довго на фрілансі, то ти починаєш перетворюватись на якусь таку печерну мавку, яка вміє програмувати, але не вміє зв'язати два слова голосу. Хоча можна робити блог. Коротше, в Америці є прикольна штука. Такі сорти. Вони взагалі огонь. По-перше, вони смачні. Вони не дуже калорійні.
тарілки з пивом підуть прям за милу душу. Четвертий плюс. Свобода. Те, чим нас усіх купляють. В основному, як кажуть, ви не витрачаєте час на добирання на роботу. Або ви можете працювати з любої країни. Або ви можете працювати з берега моря. Або ви можете серфити, зранку попрацювали, вдень посерфили, ввечір ще попрацювали. І на ніч вбиваєте мохіто десь на Карибських берегах. І це правда. Дійсно, коли ти працюєш фрілансером, ти не прив'язаний до місця. А ти можеш працювати з коворкінгу, з кафешки, просто з дому, з готелю, звідки тобі вдасться. На пляжу працювати гівно, тому що сонце світить, ніхіра не видно і всюди пісок. Але ти дійсно можеш працювати де завгодно. Ти зовсім не прив'язаний до місця, ти зовсім не прив'язаний до людей, тобі не потрібно майже приходити на мітинги, ти готуєш презентації і не їздиш на корпоративи. Іноді це прикольно. Ти можеш в один день попрацювати з Венгрії, потім взяти, чому я не знаю, сказав про Венгрію, потім взяти свої шмотки, переїхати в Францію, працювати зі Франції, а через тиждень полетіти в Таїланд і точно так же працювати. І це все дійсно так. Ти дійсно можеш працювати відкуди завгодно. Четвертий мінус. Свобода – це брехня. Насправді так. Все дуже сильно залежить від ваших амбіцій. Якщо ви хочете будувати свою кар'єру, то, напевно, будувати кар'єру фрілансером дуже досить важко. І якщо ви чули про фрілансера, який збудував собі дуже криву кар'єру, це виживший. З мільйонів фрілансерів досить мала кількість робить якусь кар'єру. Особливо досить часто тебе звільняють після того, як клієнта закінчився проект. І це не офісна робота, де в тебе є бенч, і після того, як ти попрацював, тебе можуть відправити просто вчитися, і ти будеш за це заробляти свою зарплатню. Ні. В фрілансі, ти, якщо тебе звільнили, то тебе немає грошей. В тебе немає лікарняних, в тебе немає відпустки, в тебе немає досить багато чого. Я чув, що є фрілансери, яким клієнт це оплачує, але в багатьох випадках це ні. Тож, свобода – то свобода, поки є клієнт, а як клієнта немає, то свобода перетворюється в виживання. Особливо, дивлячись на то, як люди кажуть про серфінг і таке інше. Так, якщо ти волоцюга, який окей ганятися по світу, жити в якихось досить хірових отелях і їсти як попадеться, то ти, в принципі, можеш собі заробити на такий рівень життя. Але якщо в тебе в мріях десь дачний домік, басейн і таке інше, то, напевно, фрілансом ти цього не зробиш. І да, фрілансерський міф – це як і плюс, так і мінус. Все буде залежати від ваших амбіцій, як часто ви хворієте, і від того, як вміло і розумно ви можете витрачати свої гроші. Наприклад, я не вмію витрачати гроші. Я витрачаю або досить багато, або зовсім небагато. Тож, будучи бути фрілансером, мені буде трохи важко. П'яте. Ми всі працюємо за гроші. І фріланс – це додаткові гроші, особливо, якщо ви його поєднуєте зі своєю основною роботою. Наприклад, коли я працював в Україні, то мої фрілансерські гроші були половиною моєї зарплати. Зараз, коли я вже розкачигарився, я отримую за фріланс набагато більше, ніж я отримав в офісі в Україні. Для порівняння, щоб отримувати ту зарплатню, яку я отримав в Україні, я можу зараз працювати 4 години в день. І я буду отримувати навіть трохи більше. Якщо говорити про Америку, і якщо ми зараз візьмемо мою основну зарплату, і звідти заберемо видатки, податки, те, що я плачу за квартиру, те, що я плачу за машину, те, що я плачу за інтернет і за їжу, то в мене залишиться грошей стільки ж, скільки я заробляю на фрілансі. А отже, фрілансерство зараз допомагає мені збільшувати мій дохід моїх чистих грошей двічі. І це круто! І мені це подобається. Хоча і так, я просто міг би жити за гроші з фріланса, але я сильно люблю гроші і хочу колись відкрити комікс-магазин, то мені треба більше. І да, я жаден. І п'ятий мінус. Якщо ви працюєте тільки на фрілансі, то, наприклад, на галєрці ви, напевно, будете заробляти більше. Особливо це для початківців. В основному, як я дивлюсь, фрілансери в Україні заробляють 20-25, можливо, 30 баксів в годину. На галєрі ви можете заробляти більше. Або рівно стільки ж. Але кожен раз, коли ви будете думати, чи піти на фріланс чи ні, подумайте, що кількість грошей, яку ви будете витрачати, коли ви хворієте, галєра вам заплатить, у фрілансі ви не отримаєте нічого. Відпустка.
якісь тренінги, якісь соціальні блага, якесь кофі, що завгодно. На фрілансі ви за все будете платити самостійно. І якщо ви зробите звичайну математику, то ви побачите, що ці видатки досить такі значні. І якщо відрахувати, то на галері ви все ж таки зараз заробляєте більше. Але я надіюсь, все це зміниться і ми не будемо сидіти в цих цехах. Це всі 10 речей, про які я хотів поговорити сьогодні. Наостанок я, напевно, дам просто пару рекомендацій для початківців фрілансерів, які хочуть спробувати. Перше, якщо ви думаєте спробувати чи не спробувати, спробуйте. Це завжди круто зрозуміти, чи можете працювати сам. По-друге, вчіть англійську, не йдіть на російськомовні ресурси. Який би фрілансер вам не говорив, на англомовних ресурсах ви отримуєте набагато більше грошей. Третє. Робіть на якісь технології. Пофіг на які. Саме просте. HTML, JavaScript, CSS. Почитайте. Подивіться на YouTube. Ви отримуєте багатько. Просто дуже велику кількість каналів, які будуть навчати вас. Основам фрілансу до цього будуть казати, як робити верстку, PHP, WordPress чи ще якусь дрянь. Почніть з чогось. Можливо, вам це сподобається. Четверте. Платіть податки і спіть спокійно. Я не знаю, чи сказав я третій, я зараз такий, ух, on fire, і ти пивом. Третє. Знайдіть свій темп роботи. Коли ти працюєш фрілансером, дуже легко вигоріти. Ти можеш взяти велику кількість проєктів, особливо коли тобі получається. Ти можеш заробляти дохіра грошей. Але в тебе не буде ні одної секунди для того, щоб їх потратити. Ба більше провести з друзями чи ще з кимось. Ти завжди будеш працювати. Це дорога в нікуди. Знайди свій темп роботи, бери один-два проекти, якщо в тебе більше замовників, підвищуй рейт. В кінці кінців, ти працюєш за гроші. Дуже багато досить талановитих хлопців і дівчат працюють за досить низьким рейтом, але роблять дуже класну роботу і кажуть, там в мене багато клієнтів. Насправді, я вважаю, що це супер неправильна стратегія, треба підіймати рейт і вибирати тільки тих клієнтів, які хочуть з тобою залишитись. Тому що це твоє життя, і ти свій час обмінюєш на гроші. І п'яте. Подивись, що тобі треба. Свобода фрілансера – це не завжди прикольно. Коли я працював в Бангкоці, в мене був перевалочний пункт цих фрілансерів. І в них дуже кльові інстаграми, вони ведуть дуже прикольні блоги на ютубі, але до мене приходить такий побитий пес, спить в мене на полу, досить щасливий, коли я йому дам їжі, і якщо я дам грошей, вони взагалі ахуй. Не дивіться на фрілансерів, які вам розказують, як їм круто жити, і вони всюди мандрують. Мандрування і фріланс досить важко поєднувати. Особливо, якщо ви не експерт в якійсь технології, про яку ніхто ніхера не знає, і ви експерт в ній. Свобода фрілансера дуже сильно залежить від того, яке життя ви очікуєте. Якщо ви хочете робити круті речі, круті справи, якісь кльові проекти, інновації, на жаль, я думаю, на фрілансі це буде зробити прям супер важко. Я не кажу неможливо, є виживці. Точно так же є мільярдери, мільйонери і успішні стартапери. Те ж саме у фрілансі. Досить невелика кількість людей займається чимось дійсно цікавим і мандрує по світу. В загальному це люди, які там супортять якийсь сраний WordPress-сайт, чи адмінять 2-3 ресурси, заробляють собі гроші якраз, щоб не здохнути і мати білет додому. Тож подумайте, яке життя ви хочете. І я не кажу, що бомжувати по Азії це погано. Іноді це офігенно. І, напевно, вам треба спробувати. Але білий домік, лабрадор і басейн, ну, для фрілансера буде дуже важко достижити. На цьому все. Ставте закусянці, шарте відео, лайкайте. Мені дуже-дуже допоможе, якщо ви будете підписуватись на канал. І на все добре!